Представляємо вашій увазі бокали для бренді Madison, дві штуки від Royal Buckingham. Характеристики. Келихи для бренді 13,2 см. Матеріал – кришталь. Royal Buckingham – це дуже шанований англійський бренд, що постачає посуд навіть королівському двору. Так що подарунок у вигляді цих бокалів буде блискучою можливістю проявити пошану до когось. Пара бокалів Madison чекатиме на вас в онлайн-магазині «Фама».